На улице похолодало. Одела платок, вот так как Мария Семеновна находит. Ну, чтобы теплее, чтобы уши не замерзли. Я и так болела. Куда еще болеть, да? И, короче говоря, так оделись. А Вероника, Настя как раз позвонила, говорит, Вероника проснулась, хочет бабушку Любу посмотреть. Я вот такая, и с Таней мы еще вдвоем вот так. Вероника так смеялась. А что так? Вот так смеется. Бабушка Люба, ты колы до нас приедешь. А что, свинью показала. Она такая довольно звонит, опять говорит, я ж мясо режу, она говорит, покажи еще раз. Я говорю, ой, некогда. Если я буду только ходить и показывать, то уже не успеем ничего сделать. О, так что бабушка Люба стала настоящей бабушкой Любой. Вот так. О, напротив поленницы дров. Тоже гарненько, да? Все, только что нарезала мясо. Вышла на улицу. Вася на обед приехал с работы. Вот они готовят морозильник ложить. Заглянем по... Саша пустая. Да, пустая. Заглянем, что там у Тани есть. А, что там у Тани? Что? Что писали, Вася? По традиции заглянем в морозильник. Что у Тани? У Тани всегда морозильники полные. О, приготовилась колбаска домашняя. А цвет какой, смотрите. Ой-ой-ой, полно еще всего. Так как будто они вот. Будем тут ехать, либо на нас приедет. Ну что, месяц, да, уже кровьянку. Приедет. Хай работает. Ну да, ну тебе попадись, поработай. Поработай, да? Да, вот мясо порезала, бачите, ты уже заработала, все, заработала себе на колбасочку. А так бы не дали. А так бы не дали, да, Мария Семеновна. То не робить в нашей семье, то не есть. То не есть, да, все. С Марией Семеновной поедем на посиденьки. Ой, тут коврик, ковер. Ковер загнулся. А? Василий Петрович говорит, не напивайтесь. Добре, слухаемся вас. Не будем напиваться. Да, днем не можно. А вечером мы с Васей напьемося, да? Вася, а мы вечером с тобой напьемося? А? Вечером с тобой напьемося? Да нет. Ну, Вишнячка. А днем не можно. Ага. Мне не можно. Бо вдруг позвонит. С мясом гоняй. Угу. Уже ребра остались, все. От бедной свинюшки ничего не осталось. Одни ребра, одни кости, да. Все, мы сейчас с Марией Семеновной. Василий Петрович сказал не напиваться. Ты кажешь, тоже не напиваться, да? А мы поедем и напьемся. Все. Днем за кермом. Ну, то позвонишь, я приду, заберу вас. Да, ну, здрасте. Я так, знаешь, вот так, Вася, джинг-джинг-джинг, по селу буду ехать, вот так, джинг-джинг-джинг. Знаешь, сколько их ездит? Гаишников тут, да? Ты знаешь, что я сама боюсь ездить? Вообще не понимаю людей, которые выпьют и садятся за руль. Вообще не понимаю. Я не понимаю. Как можно вот выпить и ездить? Для меня это страх Божий просто. Выпить и ехать. Да. Вася у нас трезвенник. И неязвенник. Угу. Вообще ведет здоровый образ жизни. Единственное, что курит, конечно. Временами. Ага. Все. Оп. Все, где там Мария Семеновна? Так. Идите, седайте. Вы как царица поедете. Дайте сюда. Все. Упаковались. Получилось, нет, спуститься? Угу. Так вы шустро, я пока пришла, вы уже дайте сюда. Давайте сюда. Идите, идите, я сама.
Так, нужно закрыть машину. Про сына Семенина не знает, что мы должны приехать. Ну, жди, мы ей специально не звонили. И позвони, начнем сразу же на стол накрывать туда-сюда. Вон подснежник. Добрый день. Ага. Так, хоть бы она дома еще оказалась, или еще может и не оказаться дома. Башня? Да, она уже там. Ага. Ага, давай. Чуя? Чую я иду. Я иду, кажу. А Галя ей передачку передавала, каже, вы заберите. Я говорю, ну заберу, когда там скажешь. Я говорю, я, наверное, в 7 утра буду уезжать. Я говорю, ой, не, я лучше на автостанцию повезу, каже. Так, никто не подойдет до сестры моей. Никто не подойдет. Боже, такие засовы, добрый день. Ой, застеснялась. Да ну, не кажите порядки, у вас все добре. Так. Треба. Да. А что треба? Ага. А что ж треба? Застеснила. Доброго дня. Дайте хоть вас обнять, поцеловать. Что такое? Да у вас и так всегда порядки такие, что все должно быть до такой степени идеально, что просто. До хати, чтобы не ходить до йоху, чтобы не потрусувати. Майте. Так, куди? Боже, який ми старий. Боже, любочка моя дорога. Який ми старий вже та поганий. Так, куди оці? Боже, сколько у вас консервации тут, боже мой. Мы специально вам не звонили, чтобы вы не собирали. Никудышнику. Нема тих верности и такая какая-то тверда. В общем, мы тебе дали подивись. Ага. Так. Ой, какие мы старые. Дивись, дивись, дивись. Не поторопи меня, бо... Чого? Ви дуже гарний. Можеш тоді показати нам? Конечно. Покажу, а як же? Зараз. Да, покажу. Ну, дивися. Кидай того. Ні, хай буде, да. Ми скоро поїдемо, ми не будемо довго. Ви мусили вибрати такі, що буде. Ну, да, ми не будемо довго. Ми тільки так проведемо вас. Узнаємо, як... Узнаємо, як вийде і поїдемо. Бо скоро вже стемніє, я не люблю. Я подумала, що сіжда. Ага, що? Ага, що? І не чую, і вона, яка мама включила на все, а в неї тихо, я не чую. Піду туди, дід, що баба хоч яка? Ти чокав, я не чую. Це така палата із неї. Галя, що передала мені від батьки хвони. Каже, дід куди, і вам воно, його зроблять. Та й будете того. Ото ж вона й каже, що говорить, я передачку передам. Я говорю, давайте, Ліда дзвонила. Говорить, та й передали на це. Передай. Я говорю, я всім буду виїжджати. Вони кажуть, я тоді я. Може, автобусом. У мене немає тут цього зв'язі добре. Та й нема, ти не шокай. Та й шокай, а це ось передали. І каже, от візьміть, хай вам Наташа там ту картку свою. Ну, можна тут сідати чи ні? Бо такі тут красоти, що пом'ятися можна, так. Да. Ага. У нас непорядки. Де ж тут непорядки? Здесь такі порядки, що... Ой, Боже мой. Та як забила, та як стало боліти, не вирішила. Я поїхала на рентген, а він сказав, сильний ушиб у мене. А я ще тут двоє забилася. Так, отак, так. Я так упала головою і дуже забила це плече.
Він мене послав на фізкультуру, побула я звідти. Ось оце стала тут і тако. Отако. Тако. Пальцями? О. Пальцями нам треба робити? Ні, треба ще помаленьку. Ось ще помаленьку. Ось, щоб ось догори рука йшла. О, а тоді назад. А тоді назад. Треба розробляти отут. А як так? Не такого? Не болить? Ні, я собі тако дивився. А як це так вийшло? Як це вийшло, що ви як забив? Розкажіть. Ну, ввечері лягла спати. Вже 8 часов було. Ну, я вчорі. Прикрутила. Я гайда на двір. Було помаленьку слати, давай бігом. То коли було? Якому місяці? Другий місяць усьо. А, другий місяць. Да. А там Саша мені вставляв двері, та й ту лутку туди викинув. А колись, чому, а хто буде їхати, воно таке трохи там желізне. Таке віддасте її, а ні, то я колись, я заберу його та й здав. Ну. Я зачіплююся, як у мало всього, люди. А то темно було? Ну так, вісім часов вечора. Зараз так от воно ще відніше, а тоді було ще. Да. То як упала, а встати не можна. Це баба Галя в яму так упала. Да, ви що? Та я тут усього. А це його не можна взятись, нема за що, щоб ось тако трохи мені. Ну, вже викачалась я з цього на землю. Хочу встати, мене тягне. А то я так от дуже забила тут того. Це виключилося цього, а встати не можу. Качалася на силу Божу, я якась гарячка з вишні, я так вчепилася, встала. Як я хочу встати, то мене тягне маню донизу ось цього, я встати не можу. Рука вибита. Мене все донизу, я згиняна прийшла. То навіть до поясниці, мабуть, дали. Позвоночник дало вам, так? Ні, я позвоночника не забила. Ні? А щось мені не дає, все, отако мене тягне ця рука, і все на свій ребра забила під грудію. Да, і тако донизу. Ой, бо. Я не чула. Прийшла до хати, криком кричати. Дзвоню до Наташі, на, якби хоч цей телефон, як треба. Вона прийшла, каже, що треба наїхати, бо нічого не буде. Та пішла, сказала Сірожі, та й приїхали, та й повезли в лікарню, дали наркоз, та й вставив всім мені руку. О, не клав чи гіпс. Ось тільки ну, вона така. Гіпси, вискочила з устава. Та така торбинка в мене є, то я тако натягаю за шию. Та й це так була, це вже другий місяць усьо. Та й, ну, вже легше трохи, але як. А вже можете так двигати, можете? Так, ні, аж в самому плечі ні, це так здорово. Тільки тут. Ну, так, треба розробляти. Так, потрошки, да, я можу. Бо Ніна Сутимкова каже, що забила. Та й до гори не можна, ні на бік, не можна руки ніяк, оце тако каже. Ой, бо я потрохи болить, але це витираю. Я ходила на масаж у Тетіїві, як там мені яке зробилось, то Лариса мене водила до одного, то це він мені показував. Я. І щодня каже робити, бо ось мисті атрофіруються і не будеш нічого робити. Ох, як боліло зразу. О. А там наш Іванчо, то теж так був упав, та й то рука в нього тако. От так болить, так і він, а як такого, то він вже болить, та й не хоче так, а так, та й давай вже того. Та й нічого, розробляй. Як ні, буду я розробляти, бо. А я оця дідові була на роді, Тетяни були, прийшла Надя, якогось году це вже так. Давно. І та Валя, Віталікова, ще Віталік був. І я там поставила на стіл, Таня з ними сидить, а дід на роботу йде. У день, а чому він у день ходив, то я не знаю. Це вже він на вечір собирався, вони прийшли після обіда. Думаю, піду в кухню, візьму щось йому їсти. І тільки спорогалась його лапці, воно кагучук. І тільки стала, і двома ногами туди, то добре, що об цей рубець коло порога не вдарилася головою. Була б убилася. Ужас, ужас. Та я як упала і кричу, а встати то я не можу. Така біль, славна всю хату. Плачу вже до тих дівчат, не вона, мама, колдуня, я не можу до тебе балакати, мене дуже забита рука. Але боліло. Дуже боліло, дуже забито. Хрозі, дивися, дітей моїх не знаю, думаю, там свиням, так? І бочка, така губочка, о. А тут пістамент. Я стала на цю пістамент і так вона хилилася, я ж не впала, я нічого. Ось на цю сторону, ось під цьому. І так хруп, ой-ой-ой, закричала. Ребра. Так. Ні, в три хрони боліло, бо на чус була боліло. А тоді як узяло, дає мені печінку.
Да я в печеньку, да я мені в тітку. То що ти думаєш, все до сих пор вже, мабуть, місяців 2-3. Дуже забита болить. Ну, не то, що при цьому болить тако, ну терпімо. Да, да. А тоді ні дихнути, ні обернутися. Не Господи, мил. Валити, бо в мене ці подруги мої, да. Господи. І труси, і все на світі, і ложки мили, і все на світі робили. Ой, Господи. Ой-ой. Боже, ну на що ми тільки, тільки наїлися все. Смотрите. Это называется «Мы не позвонили». Полный стол, полный стол. Это, ж, это компот? Кто же будет петь его на заруем? Кто будет петь? Да, компот ведь. Куда петь? Даже если не милиция, я не буду петь. О, смотрите, у него який букетик. Смотрите, зеленый. Вона хоче смородину посадити. А, хоче посадити?